Сезон футзальної ліги розпочався матчем між командами другої ліги «Стрипа» з села Купченці Козівського району та командою «Ларго» з Тернополя. Гра завершилася з рахунком 3-1 на користь команди «Стрипа». Капітан «Стрипи» Тарас Рудик прокоментував гру так. Команда не проста була. Ну нічого. Тяжко, ну ми впорались з цим своїм суперником. Суперник непогано підготувався, непогано почали грати, але ми її зловили на контратаках. Капітан команди «Ларго» Дмитро Філик каже, для перемоги забракло досвіду. Достойний суперник, хлопці більше на досвіді нас переграли, у нас молода команда, тільки зібралась перший сезон. Знаємо, які помилки допустили, але це все виправляється. Думаю, що ми ще з ними зустрінемося в футбольних полях і покажемо, що насправді був кращий. Відповідальний за змагання Едуард Карапетян розповів, участь у чемпіонаті Тернопільської області цього року беруть 64 команди. В першій лізі нас задіяно 18 команд, в другій лізі 18 команд і в третій лізі теж 18 команд. Вони виявили бажання грати в одне коло з 17 ігор. Команди з першої вищої ліги грають в два кола, теж кількість ігор в них збільшилася. Переможець команд вищої ліги їде на всеукраїнські змагання, якщо буде мати таке бажання. Ми плануємо завершити вищу лігу десь середина березня, бо є умова від Київської федерації футболу України розпочати всеукраїнські змагання десь кінець березня. Ми повинні встигнути до того часу визначити тут переможця вищої ліги. Ми з цього року прийняли рішення, всі команди грають по 20 хвилин загального часу, остання хвилина, як в професійному маленькому футболі, теж буде братися чистий час. Правила не змінилися, вимоги стандартні для всіх, це екіпірування, дисциплінарні санкції, поведінка глядачів, поведінка вболівальників, поведінка команд на полі. Все залишилося згідно стандартів, правил дисциплінарних правил і правил футболу. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.